с прикольним звуком. Ви відмічаєте мене під якимось прикольним звуком, який зараз в тренді? Типу, щоб можна було познімати. То що я не знаю, що зараз в моді. Зі звуків. Я, ну, я вже вас вже скільки прошу, а мене відмічайте тільки під якимось, не знаю. Тільки не відтягуй. Ну, відмічайте мене, звісно, що. Чи в тренді павуки? А ви когось залишилось це відео чи ні? В моді тяги. Перестали ходити, аж легче стало. А воно зараз відпочине трішки і знову включиться. Воно зараз ще включиться. Того не хвилюйтесь. За їх це гулька. А що за гулька в тебе? На голові? Чи що? Чи в голові? Верніть звук краще, бо він зараз включиться. Він зараз включиться, то що це цей поглинач повітря, поглинач вологи, точніше. Гулька. Поглинач вологи, і він, коли поглинає достатню кількість вологи, він вимикається, а потім вмикається, типу, коли вона ще підходить. Тисячу мінус сім. Дезі просто цей. Почав нещодавно бачити тільки. Ой, очі відкрились. Може ще не звик, ну, читати коменти. Тільки слухає, а тут очі відкрились. Чао, чао, чао. Да. Сказала вбрати, больше не поставили. Ой, куди ти дінешся? Привіт. Ого, не очікувала я від тебе такого дозі. Зараз тут прийдуть. З перекресленими аватарками павуків. Не знаю, до речі, що павуки їм зробили. Що павуки бідні, типу, до чого тут павуки? Реп красний ган. Тоді все зрозуміло. Щось чесником таке запахло. А залишилось це відео? Оце, там, де я оцей павук. I'm from Ukraine. А волоче поміняю. Давай. Доброго вечора. Понсту. Що це таке за аватарка? Ой, там шоколадка на аватарці. Наші дразнитись. Валерусь, на що ти це робиш? Glory to Ukraine, thank you. Speaking, yeah, I'm a little speaking English. Ти не знаєш, що в суботу Угор приходить на роботу. Рокі. Ну, звичайно, що у тебе ніколи не такий. І тут дізналась. Давайте роки на аватарку. Опля, опля.
Раки, кто там? Кто там? Він вже не цей. Не хоче вушки підіймати. Харків, but right now I'm in Italy. Ти знаєш, що таке зірка? Яка? Ну, зірка в небі, типу, чи що? Та хто? Я Лера спитав. Тож, да, Лера, то Лера. Дніпро. Ти з Дніпра? Чи що? Дніпро – то гарне місто. Але Харків все гарніше. Yep. Good. Cool. Все, Рокі прокинувся. Привіт. Капець, ви що, у вас челендж змінювати аватарки? Великий колись плакав в Дніпрі? Не знаю. Я взагалі дуже, от дуже-дуже круто. Зараз покажу. Покажи. Дуже-дуже було круто в Дніпрі, коли ми прийшли на набережну. А ні, в парк. В якийсь парк. Коротше, в якийсь парк, там, де на воді можна кататись там на лижах і так далі. І в той момент було відкритий оцей прохід, там, де ти ходиш по мостику на воді. Такому, як знаєте, буйки оці, тіліпаються. Так, такий мостик збудований, типу, для лижників і так далі, щоб перебиратися на острів. І там було відкрито. В той день було дуже багато людей, але в наступні дні воно все закрило. Ну, закрилось, і за все літо більше не відкривалося. Мандарин. В морі? Та ні, ви що, яке море? На. Що холодно? Вода холодна ще. Типу так, то вже спекотно. Я знаю, багато хто вже засмагає, але купатися то ще холодно. То для моржів купання. Лезі, що в тебе за аватарка? Я би вже купалась би. Та ви що? Ні. Ви знаєте, скільки глибина в тому озері? Знаєте, яка глибина в тому озері? Вгадайте, яка глибина в тому озері? От яка от поруч, бо яке було відео на ютубі. Дай, взагалі дуже весело. 2 метри. Ні. Привіт. Не 2 метри. Ні. 360 метрів. Ну, це так, щоб ви розуміли.